і адміністративному суді, які стосуються бездіяльності Державної міграційної служби, де в першій інстанції суд повністю задовільнив Державну міграційну службу, от повністю, і нам відмовив, пану Саакашвілі відмовив. І вдумайтесь, Державна міграційна служба, яка виграла суд першої інстанції, сама на себе подає апеляцію, і цей апеляційний суд призначають на понеділок, який буде от зараз. Чому вони так зробили? Тому що по закону сторона, яка програла, має 30 днів, щоб подати апеляцію. І ми не спішили подавати апеляцію, маючи 30 днів. І цю апеляцію ми могли подати через 3-4 тижні пізніше. Але їм дуже важливо, щоб ця процедура і цей судовий позов, який був поданий, якнайшвидше в апеляції був вирішений. Чому? Щоб силу набрало судове рішення. Це їм, на їхню думку, розв'язує руки про можливе видворення пана Михайла Саакашвілі з України. Тобто вони думають, що вони в понеділок мають ухвалити в апеляції, адміністративному процесі рішення, і це їм розв'язує руки для того, щоб пана Михайла Саакашвілі видворяти з України. І не так важливо цей фейковий суд і ця фейкова справа, яка розглядається сьогодні, тому вони її перенесли на тиждень. Третій процес судовий, який відбувається, і він є головний, по незаконному позбавленню громадянства пана Михайла Саакашвілі. Тут вони тягнуть максимально. І суд тільки аж призначили на 29 число, і мало того, хочуть цей суд зробити в закритому режимі, без виклику сторін по спрощеній процедурі. Ну навіщо журналістам бути присутнім, навіщо сторонам бути присутнім, якщо вони хочуть, виявляється, в такому закритому режимі, в спрощеній процедурі, якесь ухвалити рішення. От що зараз відбувається в судовій системі. Це все диригується в адміністрації президента, диригент знаходиться там, головний конференціє і головний замовник – це пан Порошенко. От. І ми оцей весь цирк спостерігаємо з вами вже от кілька разів, зустрічаючись в цьому приміщенні і розглядаючи на судовому засіданні цю справу. Тому я вважаю, що це грубе порушення взагалі Конституції України і втручання в судову систему. От, це зайвий раз говорить про те, що в нас все дуже погано в судовій системі і що президент сьогодні узурпував практично всі гілки влади, включаючи судову. От, і це треба якось вирішувати. От, так воно не може бути, тому що якщо мова йде про політичну фігуру, про президента Грузії, про таке брутальне порушення його прав конституційних, то що можна говорити про всіх нас, українців? Про звичайних людей, які взагалі тут не те, що правди і справедливості в судах не можуть отримати, а взагалі ніхто не вважає за людей. Чому так мало народних депутатів реально виступає на підтримку Саакашвілі? Вони бояться, їм байдуже? Насправді не так вже і мало народних депутатів. Сьогодні були присутні близько 5 чи 6, ще там 3-4 зараз доїжджають. Сьогодні Гройсман приперся, виявляється, в Верховну Раду, як мені познали деякі народні депутати, і кажуть, що ми тут хочемо йому задати запитання, тому ми їдемо, і ми вже повідомили, що не треба їхати, вже залишайтесь там. От, тому там близько 10, 15, 12 народних депутатів відгукнулися сьогодні бути тут. От, приїхали там 5 чи 6 зараз, і деякі ще на під'їзді. От, звісно, вони також переносять на такі дати, щоб продемонструвати начебто відсутність такої підтримки. От, хоча ми розуміємо, що сьогодні кожен українець притомний, нормальний, думає, як би цих негідників прибрати якнайшвидше з тих посад, на які вони випадково потрапили. От. І хтось думає про це тихо, хтось про це думає вголос, хтось виходить і підтримує. Але я хочу сказати, що ми не повинні бути байдужі. Ми не повинні бути байдужі, тому що інакше ці негідники, ця організована злочинна група, яка зараз випадково отримала найвищі посади в країні, просто кожного українця, такий, знаєте, баранячий ріг загне, от, або викине, виштовхне з країни. Там в Польщу їхати працювати, там в Венгрію, в Чехію, в Угорщину, куди завгодно, але не залишатися тут. От, тому я вважаю, що ми повинні вставати на правильний конституційний мирний протест і в мирний спосіб спокійно просити цих людей просто звільнити ці посади в спокійний спосіб, і люди це обов'язково зроблять. Добровільно ви вважаєте, вони підуть посад? Я вважаю, що це залежить від кількості нас, українців, які будуть свою незгоду і свій протест проявляти відкрито, спокійно, мирно і публічно. От до того часу, поки ми будемо з вами сидіти на кухні і обговорювати, як все зле, і нічого не робити, і думати, що там невеличка кількість відважних українців, які вже четвертий місяць, третій місяць сьогодні здійснюють мирний протест під Верховною Радою, все за них вирішать. Ну повірте, нічого з цим не буде. От, але насправді всі ми хочемо, щоб
Україна була не корупційна, не олігархічна, нормальна, європейська, власне та, яка в напрямку якої ми почали рухатись далі. Але вже подивіться, він ж бреше відкрито абсолютно не тільки нам з вами, не тільки депутатам, громадянам, нашим партнерам. Каже, антикорупційний суд створюємо. Ну, він ж немає наміру його взагалі створювати. Ми бачимо законопроект, який він подав, ми бачимо вчорашнє голосування ППП в тому числі, які навіть не хотіли підтримати, щоб включити порядок денний. Затяжку часу всього. Нам уже європейці кажуть, ей, слухайте, ви можете втратити безвіз, якщо ви будете так брехати і маніпулювати такими важливими речами. Але це байдуже, тому що жадоба збагачення, жадоба влади і розуміння того, що єдина гарантія захисту для нього – це утримання влади, перевершує і перевищує всі інші, весь інший здоровий глузд. Але українців більше. Українців 99%, які хочуть мати хорошу країну. Нормальну країну без таких клептократів, які сьогодні вважають, що це все чиєсь приватна власність. Це не їхня приватна власність. Це наша гідність, це наше життя, це наша країна. І ми з нею будемо боротися. В великому боргу перед вами, тому що ви не залікались, тому що ви ходите, тому що сьогодні свята і не зважаючи на те, ви прийшли сюди. І для мене це є свято для моєго серця, мого серця також, що ми разом. Дякую вам. Дякую і до побачення. Бонзіла. Дякую вам, Михайло. Разом ми сила. Разом нас не здолати. І ми будемо продовжувати боротьбу і підтримувати Михайла Миколайовича Саакашвілі в його боротьбі за краще майбутнє України і за наше з вами майбутнє. Отже, понеділок. Важливе судове засідання, яке відбудеться за адресою вулиця Московська, 8. Це окружний адміністративний апеляційний суд на вулиці Московська, 6. Збираємося о 9:30 за адресою вулиця Московська, 6. Це метро Арсенальна. Щоб підтримати справедливість, щоб підтримати Михайла Миколайовича Саакашвілі і підтримати майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Здорово, Сереж! 21 числа, в цю неділю, марша, ми не анонсуємо, ми збираємося. Щоб він списав у вас список, щоб подав. Дякую вам за підтримку, чекаємо в понеділок, Московська, 6. До зустрічі! Друзі, доброго дня всім, доброго ранку. Зараз ми знаходимося біля апеляційного суду міста Києва. Вітаю вас з Хрещенням і хочу повідомити, що сьогодні суд не буде відбуватися.